Намагався він за Булонова і Богдана Наливайка обійти. Це йому не вдалося, але все одно зараз гострий момент був. І знову ж Сергій Микульчик. Найактивніший він сьогодні у складі своєї команди. Багато у нього стрикманів. І також він автор єдиної закинутої шайби за Вовків. Чудовим пострілом, снайперським пострілом поклав він шайбу у дев'ятку Тимура Мамедова. І тут також був момент небезпечний, який реалізовують харків'яни. Роблять вони у матчі рахунок 4-1. Нагадаю, останній період зараз. І повертають свою собі перевагу під опіку.